Доброго дня, шановні пані і панове. Про що я хотів сьогодні поговорити і що я хотів би, яку б хотів інформацію до вас довести. Я вважаю, що надзвичайно важливо для України, для українців ті нові соціальні ініціативи, які висловив президент України. На жаль, багато розмов загальних. Я хотів би, щоб ми перейшли до більш конкретних розмов. І в кінці мого брифінгу я роздам вам матеріали, які чітко розпишуть деякі та практично всі позиції по ініціативам. Що хотів би почати? Чую коментарі, коли говорять, що ось під вибори щось почали. Я хочу сказати абсолютно конкретні цифри, з чим уряд прийшов і до чого уряд дійшов за 2 роки. Якщо ми візьмемо прожитковий мінімум, у нас 4 прожиткових мінімуми в країні, які говорять, що нижче ніхто не повинен отримувати доходи. Всім потрібно допомагати, у кого нижче. Якщо подивитися, дитина до 6 років, був прожитковий мінімум для таких дітей 569 гривень, за 2 роки 915, плюс 60%. Діти від 6 до 18 років, уряд прийшов, був 713 гривень, зараз 1141 гривня, плюс 60%. Для працездатних 681 гривня з половиною був, зараз 1098, я говорю про середнє на 2012 рік, 61%. Для непрацездатних був 510, зараз 842, 65%. Мінімальна заробітна плата 643 гривні, стала 1098 по цьому року, плюс 71%. Мінімальна пенсія була 510, стала 842, плюс 65%. Я можу багато ще говорити. Якщо взяти дуже красномовні такі цифри, це якою була допомога при народженні родині, при народженні першої дитини. 12 240 гривень, зараз 26 690. Коли народжується друга дитина, в 2009 році виплачували родині 25 тисяч гривень, зараз 53 580 гривень. При народженні третьої і інших дітей, четвертої, п'ятої, було 50 тисяч гривень, сьогодні 107 тисяч 160 гривень. Це абсолютно конкретно, тобто уряд не з чистого листа починав це все. Друге, звинувачують, що всі якісь ініціативи були у когось, у президентів попередніх і так далі. Ми аналізували, що робилося. 17 ініціатив з таким обсягом ні разу в Україні не було. Про що йде розмова? Я дуже коротко попробую вам прокоментувати всі ці ініціативи. Дуже коротко. Впровадження європейських підходів до забезпечення громадян гідною роботою. Коротко говорили про це. Ми підготували закон про зайнятість і найближчим часом ми презентуємо його вам, де врахуємо всі стимули, якими ми попробуємо забезпечити наших роботодавців для того, щоб вони в першу чергу створювали нові робочі місця для молоді і нові робочі місця в сільської місцевості, там, де сьогодні проблема сама висока, сама велика. Трудова пенсія. Проблема. 8 845 тисяч пенсіонерів, які отримують трудову пенсію, їм не проводили достатньо довго осучаснення. Ми проведемо осучаснення, перерахуємо пенсію до рівня середньої заробітної плати з 2006 до 2007 року. Середній розмір пенсії збільшиться на 103 гривні для оцих 8 мільйонів 845 тисяч пенсіонерів. Третя позиція. Для членів сімей померлих інвалідів війни підвищення пенсійних виплат. У нас сьогодні члени сімей померлих інвалідів мають 28% від прожиткового мінімуму. Ми цим рішенням намагаємося підвищити і буде підвищено їм виплати до 42% прожиткового мінімуму. Якщо говорити конкретно, то тут 172 тисячі людей, родин отримують додаткові
надходження щомісяця в травні-червні 117 гривень, в липні-вересні 118 і в жовтні-грудні 121 гривня. В три підходи буде це робитися. Для учасників війни підвищення розміру пенсійних виплат. Ми говоримо, що є учасники війни. У нас сьогодні до цієї категорії відноситься на даний час 1 307 тисяч громадян. Вони діляться на дві категорії: ті, які нагороджені були медалями, і ті, які не нагороджені медалями. Для них буде підвищення від 15 до 20% прожиткового мінімуму для тих, хто нагороджений медалями, і з 10 до 15 тих, хто не нагороджені. В середньому це десь по 42,5 гривні на кожного з 1 300 000 людей. Військовослужбовцям, особам начальницького рядового складу, які залишили службу, гідну пенсію. Про що йде розмова? У нас з 2008 року військовослужбовцям, які пішли, вийшли на пенсію, практично не збільшувались пенсійні виплати. Хоча за цей час заробітна платня в армії постійно зростала. Йде розмова, щоб цим людям швидко привести їх пенсію у відповідність, поетапно. Скільки таких людей? 606 тисяч. І це ми маємо намір дуже швидко робити. І розпочинаючи буквально зразу після того, коли буде прийняті зміни до бюджету. Наступна зміна – попередження негативних ситуацій у родині, особливо у сім'ях з дітьми, та надання своєчасної допомоги – основне завдання органів влади. Про що йде розмова? Сьогодні ми поки що всю соціальну політику побудували на принципу – є держава, до неї громадянин повинен звернутися, після цього зібрати якісь відповідні документи, і після цього держава реагує. Якщо так далі продовжувати, у нас залишиться колосальна проблема в соціальній сфері. Ми постійно будемо боротися з наслідками. Те, що у нас сьогодні 24 тисячі дітей знаходиться в інтернатах, це наслідки. Наслідки того, що ніхто не допоміг влаштувати дитину до бабусі, до родичів. Хоча достатньо серйозна державна підтримка сьогодні йде за кожною дитиною. Тому зараз йде розмова про те, щоб побудувати систему, де був соціальний працівник в кожній, практично в кожній сільській раді, щоб він знав ситуацію, це стосується і міст теж, щоб він знав ситуацію на своєму участку і щоб він починав допомагати і організовував таку допомогу для людей. Далі, йде розмова про те, що ми повинні також відпрацювати зараз поступову програму переведення дітей, які знаходяться в дитячих інтернатах, переведення їх в сімейні заклади, заклади з сімейними формами виховання чи в родини. Далі, вперше в Україні забезпечення малозабезпеченим пенсіонерам та інвалідам доходів не менше прожиткового мінімуму та підвищення рівня допомоги на дітей малозабезпеченим сім'ям. Сьогодні, коли йде розмова про допомогу малозабезпеченим родинам, ми допомагаємо в розмірах для працездатних осіб 21% прожиткового мінімуму, для дітей 50%, для пенсіонерів 80%. Ця соціальна ініціатива піднімає для дітей рівень забезпечення до 75% прожиткового мінімуму, для інвалідів і для пенсіонерів до 100% прожиткового мінімуму. Вперше в Україні за роки незалежності кожному інваліду необхідно протез та крісло-коляску. У нас 2010 рік 49% ми забезпечили інвалідів протезами і кріслами, колясками.
В 2011-му 43,6, на 2012-й ми збільшили значно і планували 74% ситуацію покращити. Але зараз прийнято рішення і ми будемо знаходити резерви для того, щоб забезпечити повністю перший раз за всі роки нашої незалежності 100% всіх інвалідам і протезами, і кріслами-колясками. Інакше ці люди просто знаходяться в приміщенні, не можуть вийти, що називається, на вулицю. Вперше в Україні запровадження окремої державної підтримки сімей, які виховують дітей із дитячим церебральним паралічем. Першу зустріч ми провели з громадськими організаціями. Сьогодні, якраз після засідання Кабінету міністрів, у мене друга зустріч з громадськими організаціями. Ми зараз будемо напрацьовувати програму, яка б дозволила оцих 30 тисяч дітей, 30 400 сьогодні дітей, які хворіють, забезпечити такими програмами, які б допомагали їм отримати, покращити здоров'я і повноцінно працювати, жити, навчатися в нашому суспільстві. Також така ж програма для психічно хворих. Теж провели першу зустріч з громадськими організаціями, які представляють людей, які психічно хворі. І зараз ми відпрацюємо з ними таку ж програму. Можливо, там будуть якісь конфігурації, але те, що ми передбачали, збільшити допомогу родинам, які самі виховують, які самі доглядають за такими людьми, з 10% прожиткового мінімуму, це практично 109 гривень, до 100% прожиткового мінімуму, до 198 гривень на кожну родину. Кожному інваліду війни підвищення розмір одноразової допомоги до 5 травня. Перша група інвалідів передбачається, що в 2012 році ми передбачали і заклали 1200 гривень. На 1000 буде збільшення, до 2200. Другої групи в бюджеті 2012 року закладено 1020, передбачається збільшення до 900, ще на 900 гривень, до 1920. І третьої групи передбачалося 900 гривень. 20 гривень, додаємо ще 800 гривень і 1720 буде виплата до 1 травня. Також передбачається окремою програмою збільшити витрати бюджету на спеціалізоване лікування для учасників ліквідації аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Практично більше, ніж у 2 рази. Також програма інвалідам-ліквідаторам Чорнобильської атомної електростанції, інвалідам Великої вітчизняної війни, ветеранам, воїнам-інтернаціоналістам, інвалідам сліпих та глухих. Іде розмова про збільшення кількості квартир, які виділяються цим категоріям, з 353 квартир, які передбачались в бюджеті 2012-го, до 1059 квартир, які будуть придбані і надані цим людям. Також окрема ініціатива – запровадження соціально справедливого рівня щомісячних страхових виплат шахтарям, інвалідам та іншим потерпілим на виробництві і членам сімей потерпілих. Кожного року цим людям не проводились індексації. З 2002 року той інвалід, який втратив працездатність, ніякої індексації не отримував. Кожного року йому збільшували витрати на виплати страхові на відсоток реального зростання заробітної плати. Перший раз в цьому році за ініціативою уряду ми підвищили їм, а це 310 тисяч людей, ми підвищили ці виплати на 17,6%. Це номінальне зростання заробітної плати. Крім цього, зараз ми відпрацьовуємо осучаснення проведення цих виплат. Про що йде розмова? Щоб самі інваліди надали таку пропозицію, яку зараз ми пропрацьовуємо, щоб ми збільшили кожному інваліду, який ви отримав інвалідність і вийшов на інвалідність в 2002 році, ми йому підняли на різницю між реальною і номінальною заробітною платою, от на цей відсоток, поступово всім інвалідам піднімали їх виплати.
як мінімум, ми бачимо 2002, 2003, 2004, 2005 рік, ми повністю можемо забезпечити за рахунок тільки тих резервів бюджету фонду, який ми знайшли разом з громадськими організаціями і представниками інвалідів. І останнє – це кожному вкладнику колишнього Ощадбанку повернення частини коштів – це 1000 гривень. Тема абсолютно зрозуміла. 6 мільйонів людей не отримали обіцяні гроші. І ми вважаємо, що уряд повинен довести цю ініціативу і що 6 мільйонів українців повинні отримати по 1000 гривень і цю програму повинні завершити. Оце 16 ініціатив. 17-та – це дешева іпотека на 10-15 років до 3% собівартості. Зараз вона відпрацьовується, і там ми будемо говорити теж про абсолютно нові такі параметри. Ще одне. Коли це може розпочатися? І з чого це почнеться? Буквально зараз готуються зміни до бюджету. Деякі позиції ми будемо, не будемо чекати навіть і цього. От, скажімо, по тим же шахтарям, інвалідам, ми передбачаємо, що ми вже в квітні повинні прийняти рішення і щоб з травня воно вже запрацювало повністю. В квітні, ми думаємо, будуть зміни до бюджету і ті ж підвищення пенсій ми передбачаємо, що буде уже з травня. І вся програма розписана дуже, ну так, ретельно і чітко. Тобто не йде розмови про якісь заходи, які можна було би зробити там за 2 місяці до виборів, чи за 3 місяці до виборів, так, щоб, знаєте, щоб хтось не забувся. А йде розмова, зараз з'явилась можливість, ми розпочинаємо відповідні рішення. Тобто це вже з квітня-травня почне діяти. Дякую за увагу.